Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий вечір. Чому протистояння? Економічні наслідки блокади, всі ці загрози, які об'єктивно є, розуміючи абсолютно щирий і праведний гнів тих людей, які блокують, всі ці економічні загрози, вони насправді при всіх їх катастрофічності, да, це втрачені робочі місця, це катастрофа для вітчизняної енергетики, це ще більше підняття тарифів, ще вище, ніж сьогодні звірські вони були підняті. Це загроза для вітчизняної металургії, яка життєво необхідна під час війни. При всіх цих загрозах набагато більша загроза – це не наслідки блокади, це розкол у суспільстві. Ми бачимо, що зараз знов це те, чого так хоче Москва. Поляризація суспільства. Абсолютно поляризація, і вона відбувається, і, на жаль, от тут більша загроза. Тому що якщо ми будемо чубитися один з одним, я маю на увазі люди з проукраїнської позиції, закінчиться це усім, що 100 років тому, коли ми самоз'їдаючи один одного, просто втратимо державність на багато років. Коли 100 років тому збивав спочатку Скоропадський директорію, потім Петлюра, Скоропадський збивав Грушевського, директорія Скоропадського, це постійний бардак, постійні чвари, то України не буде. Це робиться свідомо чи несвідомо? Це робиться несвідомо більшою мірою, тому що я не вірю в якийсь чітко злагоджений московський сценарій. Якби він був, він почався б раніше. Вони не додумалися, очевидно, там, що ситуація може бути настільки хворою. Москва просто вже в процесі намагається нею скористатися. Я розумію, що там, очевидно, є якісь наняті штатні провокатори. І ФСБшні, і ті, хто відпрацьовує політичний капітал. Але якщо давайте будемо чесними, більшість людей, які або блокують, або інформаційно підтримують блокаду, роблять це щиро. Я вважаю, що ці люди роблять неправильно. Я їх закликаю, і вся наша команда закликає припинити блокаду, сісти за стіл, і без діалогу ми не вирішимо всю цю ситуацію. Водночас гнів цих людей, він справедливий, і винні не ті, хто блокують, в першу чергу. Винна влада, яка 3 роки палець об палець не ударила, щоб розрулити всю цю ті, хто створив відповідні підстави і умови для того, щоб це могло бути зреалізовано, власне, блокади, щоб виникли такі мотиви. І от, власне, ви, пане Андрію, дуже чітко, ну от, почули зараз ситуацію і вимоги, і перебування там на блокаді. Нічого чіткого не почув. Наприклад, цікавий приклад, який Семен говорив про Арселор. Я не почув відповідь на питання, що далі, на головне. Тобто, цікавий приклад ArcelorMittal Кривий Ріг. Вони справді купляють вугілля в Польщі. Не треба ж говорити до кінця. ArcelorMittal Кривий Ріг почав тривалий час тому, багато років тому, переобладнувати своє виробництво. Модернізувати його так, щоб там газове вугілля могло замінити коксове. Газове вугілля є в Польщі. Газове вугілля, є запаси достатньо немалі в Україні свої. Це Волинська область, це Львівська область, Червоноградський басейн, це Дніпровська область, це Павлоград там і інше. Але ну, на даному етапі ми маємо те, що маємо. Влада, ну, ми чули багато, що погана влада, це так, влада дуже погана. І не було політичної волі ні Порошенка, ні тих урядів, яких ми мали, вирішити цю ситуацію і не переобладнувалися, не модернізовувалися підприємства на те, щоб вони могли, як ArcelorMittal, використовувати газове вугілля. Но конкретно на даному етапі країні це очевидно для всіх. Країні більше шкоди може принести блокада конкретно такого товару, як вугілля. Ну не може. Я не жодного аргументу, крім я готовий мерзнути, так ні від кого і не почув. Те, що говорив пан Тука, ну я не знаю, якщо пан Тука хоче щось зробити хороше для країни, хай прикусить язик і хай там хто у нього старший на Банковій заборонить йому ходити в ефіри, взагалі щось коментувати для преси. Це те, про що ми говорили. Зараз розкол. Згідно проносу в проєкті 2022 Георгій Тука буде гостем ефіру, але не один. Це неправильно, що ви його запросили. Такі люди провокують розкол. Коли він говорить щось там заарештувати садового, Березюка, на інших. Звернувся до СБУ і Генпрокуратури. Це навпаки поляризує суспільство. Та не треба сажати нікого зараз. Сажати треба тих, хто відкритий ворог. Нам є кого сажати. Треба сідати за круглий стіл. Має бути суспільний діалог. Має бути чіткі зобов'язання влади з чіткими дедлайнами, як вони врегулюють цю ситуацію. Чого я задав Семену питання про націоналізацію? Треба зрозуміти, Андрію, де ставити цей круглий стіл? Там, де блокада, а десь у нас на Банковій, де поставитися, щоб всі прийшли і сіли за стіл? Це не важливо, де. Важливо, як іде робочий процес. Так зібрати ж треба для початку. Та хочу у вас судді. Проблема в тому, що не хочуть збиратися. Я ж кажу, для початку зберіть їх всіх, щоб вони сіли за той стіл. Влада має, дозвольте я завершу. Тут чого я Семена спитав за націоналізацію майна агресора тут? 2015
2019 році Олег Ляшко, Віктор Вовк, Ігор Мосійчук, я та інші депутати з радикальної партії зареєстрували законопроект, оскільки в нас є війна, це очевидно для всіх, якби воно не називалося де юре. Ну це сюр абсолютний, що тут себе спокійно почуває російський бізнес. Ніж Економбанк, Сбербанк Росії, Альфа-груп, Гонтарєва каже, що Фрідман громадянин Ізраїля, поэтому може це цирк на дроті вже абсолютно далі. Дуже цікавий факт, який був оприлюднений журналістами за ці дні. Лукойл російський абсолютно вільно себе почуває в Росії, завдяки перереєстрований на підставних осіб громадян Австрії. В зв'язку з чим завтра буде пікет компанія МІК. Завтра в зв'язку з цим я закликаю всіх патріотів міста Києва прийти підтримати пікет до австрійського посольства на 11 годину Івана Франка 33. Щоб Австрія розібралася зі своїми громадянами, прикриваючись якими, тут працює вільно російський бізнес. Але що ми бачили? Ваша фракція голосувала, треба віддати належне, коли ми ініціювали націоналізацію. Частина БПП не голосувала, і не голосувала велика частина Самопомочі. То, як казав Висоцький, ілі кресні мілі труси на день. Ну це ж просто абсолютний сюр. Ми бачимо, що подвійні стандарти є від усіх. Від тих, хто блокує, від влади. Від багатьох політичних партій. Та замість того, щоб знайти діалог, знайти порозуміння і вирішити цю ситуацію, бо вона кіпітиме далі і може закінчитись бідою. Вибачте. Коротка репліка. Воно ж діє по економіці. От сьогодні, подивіться, в Фейсбуці були колеги з нашої фракції Олег Ляшко, Ігор Мосійчук і Сергій Скуратовський в Кременчузі на Кразі. Краз виробляє чудові потужні машини, але у нас чомусь за державні гроші купляються мази, пази, ще Бог знає що. Тобто. І тому ми зараз будемо вносити також законопроект про заборону купівлі російської автомобільної продукції на нашу країну. Це сюр, це нонсенс, того не може бути. Ми повинні захистити національного виробника, і це чим краще люди житимуть, тим легше буде країну зберегти. Тіся, я хотів би, щоб зараз звернутися до всіх громадян України, яким не байдуже, яким та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і огні, її окраденою збудять. Ми маємо те, про що багато поколінь, які були до нас, вони і не мріяли. Ми маємо свою державу, ми відстояли її. Кращі з кращих віддали своє життя, здоров'я і свободу в цій війні на Донбасі. І зараз ми самі роздираємо її на шматки, замість того, щоб зберегти, укріпити, зробити сильно. Я хотів би звернутися, це і моя особиста думка, і позиція нашої радикальної партії Ляшка, до влади негайно вирішувати всю цю історію. Ви абсолютно правильно кажете. 3 роки не робилося за великим рахунком нічого. І цей інформаційний гнійник уже почав вибихати. І він може залити країну гноєм і кров'ю, і наробити біди такої, ми не знаємо, що буде далі. Воно те, що розколює суспільство, і звернутися до тих людей, які блокують, проявити мудрість. Я розумію щирість цих людей. Коли пан Тука згадує тут, що звільнили Валентіна Лихоліта, батю легендарного командира Айдару, що це не треба було робити, це відверта дурниця. Бо я був на тих судах, як і багато інших депутатів, і всі свідчення проти Валентіна Лихоліта трималися, всі звинувачення трималися на свідченнях пана Казакова, так званого міського голови Сіверсько-Донецька, який там організовував референдум за приєднання до ЛНР, і те, що він не сидить, це дуже багато питань до СБУ. Чому Казаков на волі і достатньо вольготно себе почуває? І що ми бачимо? Ми бачимо те, що багато щирих людей, таких як згаданий Валентін Лихоліт, таких як Володимир Парасюк, щирий якого я не сумніваюся ні на мить, як багато інших правильних людей з патріотичної, жорсткої проукраїнської позиції, яких просто все це накипіло, вони зараз там блокують. Я закликаю цих людей проявити мудрість і все-таки сісти за круглий стіл, який має бути ініційований владою, і влада несе відповідальність. Влада має взяти президент, уряд, прем'єр-міністр, чіткий дедлайн, коли оголосити чіткий план і чіткий дедлайн по часу, коли, як і що вони вирішують, щоб цю ситуацію врегулювати. І в першу чергу це блокувати тут російський бізнес. Тому що парадокс, щирими благими намірами тих людей, які зараз блокують вугілля з Ордло, яке при тому платить де-юре податки в український бюджет, і ви правильно згадали, 32 мільярди доларів за минулий рік. Хоча при цьому, звичайно, ці підприємства, ми це розуміємо, мусять платити дань, прости господи, ЛНР, ДНР. Але об'єктивно зараз Україна без цього вугілля вижити не може. Треба тимчасово розблокувати конкретно вугілля і руду. Тут має бути єдність усіх людей,
і порозуміння, і знайти компроміс між всіма людьми, яким зараз не байдуже. І всім разом єдиним кулаком вдарити по російському бізнесу тут, який забирає в українця робоче місце, який забирає гроші в українського бюджету, який фінансує за рахунок нас, як людей, які приносять кошти цьому бізнесу російському, який себе абсолютно вольготно почуває себе в країні, які за рахунок нас, парадокс, фінансують цю війну, яка є російсько-українською війною на Донбасі. Ще одна, дозвольте, я завершу і залишу весь час пану Миколі. Наша просто темка. Дуже ще болючий момент, трошки згаданий вами. При всій повазі, коли згадують в контексті блокади полонених, ну, мені особисто це навіть гидко, тому що зрозуміло, що це те саме, що робить Савченко, приїжджає, я свята спасительниця, Жанна Дарк, усіх звільню, а всі погані не витягують. Час. Я спілкуюся почасти достатньо з родинами полонених і там допомагаємо, як можемо. Це страшне насправді, коли паразитують на самому святому, на людях, які зараз в полоні. Рішення про їх звільнення приймається не цими обіз'янами, з автоматами, Захарченками, Плотницькими, які нібито керують ЛНР, ДНР. Рішення це буде прийматися Москві. І прийматиметься воно для того, щоб зіграти його політично. Під ту ж Савченко, наприклад. Дуже коротко, я завершу, Андрій, не дуже нічого говорити. Я просто обіцяв, я хоч сьогодні так співало, сьогодні дуже багатьох чудових людей день народження, хотів, користуючись нагодою, привітати. Це пані Даля Грібаускайте, це мої друзі Антон Даниленко, Юлія Галасюк, Євгенія Пінчук. І побажати їм щастя і спокою в своїй країні, здоров'я міцного, і щоб Україна була сильною, і щоб ми не чубилися між собою, як в історії з блокади, а разом йшли до перемоги, до народної перемоги українців. Реальністю. Андрію, відставка голови Нацбанку. Так, знаємо позицію радикальної партії. Тут головне питання, відбудеться вона самостійно, так, чи відправлять, це таке. Але чи буде розслідування її діяльності? Та, да, дійсно, у нас є абсолютно чітка Хвилина. Позиція. Її не відставку треба, її треба судити за те, що вона зробила з гривнею. Вона, заробляючи для себе, для свого бізнес-партнера Порошенка, пограбувала українців, знищила закриті десятки підприємств, які не витримали курс долара. Да? Наприклад, там харчові промисловості, ті, які мусять купляти спеції за кордоном, а вони платять долари, свою продукцію продають гривню. Гонтареву треба під суд і на багато років саджати за ці злочини, які вона зробила з державою. Як ви ставитеся до того, що світло тепер нам буде дорожче? Ну як можна ставитися? Безумовно, негативно, це злочин. І подивіться, я спеціально взяв інфографіку. Але ж воно було заплановане, це ж не те, що так випадково. Всі це говорить про неефективність уряду і в першу чергу Нацкомісії з регулювання ринку енергопослуг. Радикальна партія Олега Ляшка тривалий час вимагає іншого прийняття нашого закону про те, що Національна комісія регулювання ринку енергопослуг має формуватися відкрито, прозоро Верховної Ради, відкрито, прозоро має формуватися тариф. Мільйонам українців просто немає чим платити по нових тарифах, зростатимуть борги, відповідно, це буде навантаження на економіку в цілому і на кожну українську родину. Таке підвищення цін на електроенергію – це просто без перебільшення, геноцид зараз, який добра не принесе країні. Ну, дивіться, да, тобто у нас абсолютно чітка, жорстка позиція, ми проти ринку землі. І, власне, ці реформи стануть заручниками. Те, що говорить пан, та це не реформи, це якесь знущання. Ну, ми ще побачимо. Продавати просто, саме меседжі, дороге, що у нас є. Меседжі, значить, далі, мають бути результати. По пенсійному віку. Вони можуть його хоч до 100 років піднімати. У нас люди не доживають вже до пенсії просто. Це сюр, це знущання над людьми. Ми маємо самі заробляти в своїй країні, а не чекати цих подачок МВФ за рахунок чого вони хочуть. Наш ліс-кругляк. Підняти українцям і українкам пенсійний вік, до Бог знає скільки років постійно піднімають. Забрати нашу землю, забрати наш ліс, забрати наш бурштин, забрати все саме дороге, що дав Господь Бог Україні.